Працівники Центру протидії шахрайствам спільно з працівниками СРПП відділу поліції номер 6 Головного управління Національної поліції в Запорізькій області провели роз'яснювальні роботи для водіїв міста Запоріжжя. Водіям було роз'яснено найактуальніші питання шахрайства, було надано короткий опитувальник на 10 питань з найактуальнішими проблемами шахрайства. Найважкішим питанням для водіїв було, що таке фішинг. Водіям було роз'яснено, надано пам'ятки та картхолдери.